Книгу про село Язловець, що у Бучицькому районі, за останні два роки автори видають вже вдруге. Перше видання вийшло у 2011 році накладом всього 100 примірників. І розійшлося дуже швидко. Сьогодні презентували друге видання – оновлене і доповнене. Пройшов деякий час, і оскільки в дослідженні історії архітектури Язлівця з'явилися кардинально нові факти, які пов'язані із обґрунтуванням нової першої писемної згадки про містечко Язлівець і замок, то виникла така потреба у другому доповненому виданні, присвяченому 640-річчю ювілею колись славного містечка Язлівець. Ця дата якраз припадає на 28 липня цього року. І ця дата символічно співпала із святкуванням 1025-річчя хрещення Росії України. Співавтор видання, старший науковий співробітник науково-дослідного відділу Національного заповідника замки Тернопілля Руслан Підставка каже, над книгою працював із неймовірною цікавістю, адже щоразу до відомих історичних фактів додавались нові. Коли у 2008 році до нас передали Язловецький замок, і я взяв замок для опрацювання і так ткнув пальцем Язлівець, потім глянув на карту як географ, подивився, що він знаходиться в порівнянні з Микулинцями і Стариболею досить далеко, і думаю, що ж я вибрав. Але коли почалося опрацювання першого джерела, словник географічний Королівства Польського, самі елементарні речі, це Чоловські давні замки і твєрці. Накопичення літератури проходило як сніговий ком, тобто в одній шукаєш друге, в наступній третє. Перша писемна згадка про Язловець Бучицького району датується 1373 роком. А історія Язловця нерозривно пов'язана з Язловецьким замком. Саме цій унікальній архітектурній споруді присвячений окремий розділ книжки. Тут зібрані історичні факти, а також чимало світлин, що відображають, як змінювався замок з 13 століття до наших днів. Національний заповідник замків Тернопілля об'єднує багато таких замків. Вони виступають в ролі активно щодо підтримання таких замків. І ми бачимо сьогодні, це презентація такої книги, де дійсно вона створена для науковців, для краєзнавців, для студентів, для навіть туристів, які приїжджають до нас. Однак, аби привабити у Язловець якомога більше туристів, книги замало. Потрібно налагоджувати інфраструктуру, визнає влада. При відповідному покращенні, як благоустрою самого населеного пункту, і дуже важливо там стан доріг під'їзних до цього населеного пункту. І Язловець повинен би стати таким унікальним туристичним привабливим центром, куди би возити екскурсії, хай приїжджають за кордону, хай приїжджають ті люди, тих національців, які там раніше компактно проживали, які творили цю історію цього містечка і залишили по собі такі цікаві пам'ятки архітектури.